Власник ферми, на якій сталася крадіжка, про зникнення свиней навіть не здогадувався. В 4:22 наш участковий Фліс Валера позвонив, сказав, що не безпокойтесь, просто небольшое ЧП, у вас на фермі произошла крадіжка. Вот. И так я приехал сразу на ферму, открыл своими ключами, зашел, посмотрел, все, никаких следов не было. Но когда я прошел по ферме, я заметил, что в клетках не хватает. В одной клетке не было трех свиней, а в одной клетке не было одной свиньи. Я перезвонил, сказал, что вот четырех свиней нету. Злочинці через вікно залізли до будівлі, а після викрадення закрили двері, майже не лишивши ніяких слідів. Срізали решетку, сюди проникли. Прошлись и средняя дверь, срезали замок, и через те двери вывели свиней на дорогу. Там на дороге их погрузили и повезли одну ходку, потом приехали за второй ходкой. И назад закрыли так, что можна було не замітити завтра і післязавтра. Та свинокраді все ж вдалося затримати, причому на гарячому. Кривдником у місцевих селян виявився 39-річний хмельничанин та його 67-річний напарник. Обоє вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за крадіжки худоби. Під час затримання крадії намагалися чинити опір. Вночі цих злочинців було зловлено на гарячому. Якраз під час чинення такої крадіжки вони з ферми, зі свиноферми вкрали двох свиней, які завели в лісі, прив'язали, а потім повернулися ще за двома свиньми. І якраз в цей час, коли вони добиралися до місця, де вони мали їх переховати, працівниками Хмельницького райвідділу було їх затримано на гарячому. Зараз ці злочинці знаходяться в райвідділі, дають показання. При затриманні злочинці чинили опір, зачинилися в машині. Працівникам міліції довелося розбивати скло, щоб можливо було їх затримати. Нині правоохоронці перевіряють причетність добродіїв до інших аналогічних злочинів. До слова, впродовж останніх півроку до міліції надходили повідомлення із різних сіл району про крадіжку свиней та великої рогатої худоби. Наразі свині повернулися до власника, а підозрювані у крадіжці знаходяться під вартою. Вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Буде вирішитися питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відкрите кримінальне провадження і цих осіб вони будуть покарані за те, що вчинили ці злочини. Богдана Юсипович для інформаційного випуску.